Пані Інна – директорка ліцею Теофіполі. Вона стала однією із перших учасниць нового проєкту «Хаб гендерної просвіти», реалізованого громадськими діячками спільно із навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Хмельницькій області. Це ініціатива про рівність жінок та чоловіків у суспільстві. Освітянка каже, тема чутлива і близька їй. Все-таки жінка, жіночність і гендерна рівність – це на сьогоднішній день один із пріоритетів мого майбутнього розвитку, оскільки фемінітиви я для себе прийняла ще 2 роки тому і з радістю використовую в повсякденному житті, навіть тоді, коли це іншим не дуже подобається. Десятиліття тому українська жінка не мала права на деякі військові професії. Працювала снайперкою, а у трудовій книзі мала запис «кухарка». У 2017-му це змінилося. Кожна українська жінка має можливість поєднати свою долю з тією професією, яка для неї дійсно омріяною, і приносити користь не лише ЗСУ, а й своїй родині, тому що, вийшовши на пенсію, вона може гордо показати, що вона працювала в лавах ЗСУ на певній посаді з певними соціальними пільгами, соціальним пакетом, який вона отримувала по виході на пенсію. Роль жінки у суспільстві можна змінити, вважає тренерка проєкту Наталія Процюк. Для цього і вчать гендерної політики. Цим займатимуться і УНМЦ, ЦЗТБЖД. І зараз додатково тренеркою відповідно проводиться заняття з питань гендерної просвіти, де буде доведено, ви бачили, поняття гендеру, основні нормативні документи, національний план дій, вимоги Стамбульської конвенції. Після того, як доведе вказані категорії, вони знову продовжать навчання з питань цивільного захисту. Нині відбувся перший тренінг. Загалом у центрі впродовж місяця планують провести близько 20 просвітницьких семінарів, охопити чималу аудиторію. Ну, саме слухачів це буде понад 500 осіб, але ми ж розуміємо, що ця цифра, її можна імплементувати, тому що ті люди, які візьмуть презентацію, вони поїдуть в свої громади. Тут в свої громади, і тут важливий аспект в тому, що в нас сама цільова група – це і представники органів місцевого самоврядування, установ, підприємств, ті, хто безпосередньо представляє сектор безпеки і оборони в Хмельницькій області, тобто ті підрозділи, ті групи, які проходять навчання в навчально-методичному центрі. Дар'я Курнос, Олександр Мальников, новини, 33 канал.